5 серпня розпочалася 163 та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. У ранковому зведенні Генштабу розповіли про те, яка зараз ситуація на Волинському та Поліському напрямках. На Волинському та Поліському напрямках підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брейській та Гомельській областях. В частинах Сил спеціальних операцій цієї країни відзначено проведення перевірки бойової готовності.